Художня студія «Жемчужина» представляє. Вітаю в нашій художній студії, а ми малюємо сьогодні до Пасхи. Я тут бачила мною. Я до нас не а. Ого. Давай зроблю. Я там все вдома. Ось. Духовочки картошка, а мы рисуем к Пасхе рисуночки. У меня на тарелке яйца. Что рисуем? Что это? Мама, мамина скизма. А почему она там?